Мешканці села Шульгівка повстали проти підприємця, який будує звіроферму неподалік від їхніх домівок. За проектом там планують розводити норок. Люди забарикадували в'їзд до території мішками з піском та вирили під ним траншею. Вони звинувачують забудовника у тому, що він незаконно позбавив їх пасовища та взагалі зайняв землю, яка є резервом заповідного фонду. У проблемі розбирались наші журналісти. В знак протесту мешканці Шульгівки прямо під воротами об'єкта будівництва влаштували цілий блокпост. Сюди підвозять воду, їжу і навіть ліжка, адже люди планують знаходитись тут цілодобово. Вранці біля намету зібралось близько сотні жителів. Люди скандують. Зайнята територія є національним багатством і належить територіальній громаді. До того ж, тут завжди було пасовисько для худоби. Ми господарі на своїй землі, ми кажемо, ідіть за своїм об'єктом звідсіля, це наша земля. Мешканці додають, за держстандартами така звіроферма є об'єктом підвищеної небезпеки, а підприємство навіть не ознайомило їх з оцінкою впливу на довкілля та погодженим проєктом будівництва. Все, що зволіли надати, тонюсінький документ, який, за словами людей, не витримує критики. Нам надали отакий от, шматочок від того документа, де немає ні висновків, ні умов, за яких таке будівництво можливо було б тут розташувати. Розумієте? Тобто нам не надають документи, в яких написано, що це не загрожує нам. Але нам також відомо, що такі об'єкти є вкрай небезпечними. Та й це тільки пів проблеми. За словами людей, територія у 44 гектари є резервом природного заповідного фонду. А будувати об'єкти виробництва на подібних ділянках категорично заборонено. Замість пустирів за бетонною огорожею раніше було до 11 гектарів лісу. У нас є такі карти, які ми взяли офіціально у людей, у вчених, які розробляли документацію для створення екологічної мережі Дніпропетровської області. От на цій карті ми можемо побачити, що землі навколо Шульгівки – це землі, які зарезервовані для створення національного природного парку «Орільський». Виходимо на директора підприємства. Чоловік показує всі необхідні документи на реалізацію проєкту, включаючи оцінку впливу на довкілля. Каже, Петриківська райдержадміністрація, якій підпорядковується земля, дала дозвіл займатися там виробництвом. Додає, що про екологічну небезпеку навіть не йде мова. Мовляв, підприємство розташоване на відстані у півкілометра від будівель, а це більше, ніж вимагають стандарти. На фермі, обіцяє керівник, діятиме європейська технологія. Отже, ані смороду, ані забруднення землі не буде. Що ж до розташування звіроферми на резерві природозаповідного фонду, теж є аргументи. Выделены, вот выделены Бежевым, это места, где можно в селе Шульговка, где можно располагать вот такие фермы и все остальное. Вот все, что выделено бежевым цветом, это разрешено там делать. Вот наша ферма стоит прямо на этом квадратике. Они сейчас говорят о том, что вообще весь район, это у нас заповедная зона, и строить там ничего нельзя. Отже, усі претензії селян відкидають. Ми звернулися до Держземагентства Петриківського району. Там відповіли, що оскільки територія є пасовиськом, особливої природоохоронної цінності вона не має. Тим більше, з радянських часів земля призначалась для сільського господарства. На якій підставі її зарезервували, незрозуміло. Я не знаю, чим вони руководствовались, але вони зарезервували їх, да, то є, що не якусь там цінність, я не знаю, там жучки, червячки чи ще щось там, що там може бути цінне, да, тобто вони якби їх зарезервували, але відповідні проєкти, документацію вони не розробляли на них. У справу втрутилась Дніпропетровська обласна прокуратура. Правоохоронці запевнили, що наразі перевіряють підприємство. До роботи залучили сільськогосподарську та архітектурно-будівельну інспекції області. На цей час документи в повному обсязі до нас ще не надійшли, тому сказати, що там є на цей час якісь порушення, то ми не можемо зараз сказати. Тому що після проведення перевірки ми відповімо на всі запитання, які будуть поставлені перед органами прокуратури. Перевірка триватиме близько місяця. Отримавши звіти контролюючих органів, прокуратура проведе власну оцінку. Далі прийме рішення відповідно до законодавства. Артем Куля, Денис Єлісавенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.